Національний музей історії України пропонує відвідати дві унікальні виставки. Прапори Незалежності, де експонується перший синьо-жовтий стяг, піднятий 32 роки тому, і збережений в Україні, де є прикраси, датовані 4 століттям до нашої ери. Про особливості експозиції детальніше розкажуть мої колеги. Ідея зібрати колекцію стягів, що символізують певні історичні періоди життя країни, в Антона Богдалова з'явилася відразу після деокупації Київщини. Його колеги тоді їздили по області і збирали експонати, пов'язані з війною. На той момент в колекції вже було 16 прапорів, зокрема той, що підняли 1990 року біля Київської адміністрації. Також фрагмент стягу зі зруйнованої окупантами телевежі на горі Карачун біля Слов'янська. Прапори з Донецького аеропорту з підписами українських захисників. Музей займається тим, що він збирає ті предмети, які стають експонатами в майбутньому. В нас є окремий відділ, який в тому числі займається тим, що він комплектує, але це, власне, не тільки один відділ. В принципі, всі працівники музею, вони так чи інакше при якійсь нагоді, вони, розуміючи значимість тих чи інших речей, вони приносять ці речі до музею. Якщо ми говоримо про перші зали, більш прапори, які мають більш давню історію, то, скажімо, ті співробітники нашого музею, які працювали в той час, які були учасниками тих подій, власне, які бачили це на власні очі, вони збирали ці предмети, вони зв'язувалися з безпосередніми учасниками чи самостійними. За словами пана Антона, наразі в експозиції є й прапор, яким накривали одного з наймолодших учасників Революції Гідності – 17-річного Назарія Войтовича. Навчаючись в торгівельно-економічному коледжі, він всіляко допомагав тим людям, які на той час перебували на Майдані, передаючи різноманітні продукти там чи той же одяг. Після того, як Назарія було вбито, його тіло накрило ось цим українським прапором. Окрім виставки «Прапори Незалежності», у Національному музеї історії України можна ще й побачити скіфські та грецькі старожитності, які датовані 4 століттям до нашої ери. Частина виробів на виставці збережена в Україні, представлена копіями, зокрема знаменита скіфська пектораль з кургану «Товста могила», враховуючи вимоги безпеки. Втім, частина експонатів – оригінали. Хочемо показати, які скарби є в музейних колекціях, а Національний музей історії України містить одну з найбільших, принаймні, в Україні археологічних колекцій. І, зокрема, скарбниця – це фактично з назви музей, філіал музею, який зберігає найбільшу колекцію коштовних предметів. І, що немало важливо, більшість нашої колекції з 56 тисяч, більше 40 тисяч – це предмети, власне, скіфської культури. В експозиції є речі, виконані у звіриному стилі, унікальне бронзове навершення із зображенням скіфського бога Папая та вишуканий керамічний посуд, створений грецькими майстрами. Останній демонструється у скарбниці музею вперше. Ми намагалися представити шедеври мистецтва грецького і скіфського з різних регіонів України, тому що греки проживали переважно на південних теренах, де на узбережжі морів вони формували свої колонії. В той час як скіфи проживали фактично на всіх теренах України, концентруючись переважно в степу, в південній частині. Виставки будуть відкриті за адресою Володимирська, 2 та Лаверська, 9 до кінця цього року. Дзвонок Світлана, Артур Турович, новини «Правда тут».